У Мінську завершились другі європейські ігри. Результат одеських спортсменів – дві медалі в карате – золото Серьогіної та срібло Терлюги. Ще одну медаль, щоправда, Харкову приніс одеський боксер Буценко. Чемпіонка змагань підопічна Олександра Тонкошкура Аніта Серьогіна з Чорноморську у фіналі категорії до 61 кілограму перемогла на першому етапі хорватку Йовану Прекович, норвежку Бетіну Альстад Сатер та закінчила в нічию поєдинок із француженкою Гведолін Філіп. У півфіналі вона була сильнішою за туркеню Кобан Марве, а у фіналі здолала Т'яшу Рістіч зі Словенії з рахунком 3-1. Если честно, я пока еще не поняла, что выиграла золото. Надеюсь, что, думаю, чуть-чуть попозже пойму. И, ну, конечно, состояние такое, все сделано. И мы очень долго к этой медали шли. И, можно так сказать, я на чемпионате Европы запрыгнула в последний вагон, потому что у меня по рейтингу не проходило, и благодаря бронзе на Европе я получила лицензию сюда. И, ну, конечно, чувства неописуемые. Очень рада, правда, очень. У категорії до 55 кілограмів підопічна Дениса Морозова Анжеліка Терлюга на першому етапі здобула дві перемоги в трьох поєдинках групового турніру над туркеною Тубай Акан та британкою Емі Конел. У півфіналі одеситка взяла гору над німкеною Яною Біч 8-2, хоча за хвилину до закінчення бою програвала 0-1. А у фіналі Анжеліка у напруженій боротьбі поступилася болгарці Івет Горанові 3-4. Була можливість відігратися, але судді не зарахували корони Урамаваші від Терлюги в кінцівці. Як підсумок, срібло. Я ни на что не рассчитывала, когда ехала на этот турнир, потому что есть определенные обстоятельства, какие-то травмы, которые меня посетили до Шанхая, и моя подготовка была недостаточно усиленная, как обычно. Но есть тот опыт, который уже у меня за спиной за столько времени, за столько поединков, которые я сегодня использовала. Также я проявила сильный характер, и некоторые бои, которые я проигрывала, я отыгрывала баллы. Мне это понравилось, я достаточно ярко смотрелась, да, финал. Мне не хватило 1-2 баллов для того, чтобы одержать победу и получить золотую медаль. Были допущены определенные ошибки. Не без этого. Ну, будем работать дальше. А от збірна України з пляжного футболу, у складі якої виступав Роман Паче з Чорноморська, посіла четверте місце, поступившись у матчі за бронзу команді Швейцарії 4-5. При цьому жовто-блакитні 4 рази виходили вперед, але пропустили вирішальний м'яч на останній хвилині. Україна мала відмінний шанс відігратися та перевести гру в екстратайм. Героєм епізоду міг стати саме Роман Паче, який пішов в обведення за 12 секунд до кінця і зазнав удару по нозі. Это единственный вопрос в этой игре, наверное, только по судейству было, потому что, ну, какие спорные моменты, что не, особенно первым гол на там, пенальти, удар Станковича штрафной, там еще какие-то моменты, судьи просто непонятно для меня решение, и в концовке матча тут, ну, у них какие-то свои правила, и я не понимаю. Человек, который не может бить штрафной, он может замениться, не имеет значения, сколько там времени осталось до конца матча. Поэтому судья говорит, что он мне даст красную карточку, если я пойду меняться. Це просто якийсь нонсенс, це перший такий. Ще один одесит Микола Буценко, який виступав за Харків, приніс Україні срібло у боксі. У півфіналі він нокаутом переміг німця Шарафа Романа, а у вирішальному двобої поступився ірландцю Курту Волкеру. Загалом у змаганнях узяли участь 8 одеситів. З інших результатів відзначимо виступ Василя Михайлова, який у вільній боротьбі потрапив до топ-п'ятірки, і вихід Анастасії Балабан до чвертьфіналу в дзюдо.